Друзі, дякую, що Апостроф построфтяві. Мене назвуть Руслан Вініченко і просто зараз для вас програма Апостроф Сайенс. Починаємо з такого. Нейропластичність це здатність мозку до самовідновлення. Є відкриттям останніх років. Теза про те, що людський мозок здатний змінюватись під впливом емоцій, нових досвідів популяризувалися у книгах із саморозвитку та мотивації. Там це явище описують як універсальний дивозасіб, що може змінити особистість. Як насправді працює нейропластичність із біологічного погляду, і чим вона корисна для покращення якось. І життя поговоримо із патофізіологами, не так, завідувачем відділу загальної та молекулярної патофізіології Інституту фізіології імені Богомольця Нан України Віктором Досенком. Я вас вітаю. Доброго дня. Так, давайте ви зразу нам розкриєте, що таке нейропластичність, тому що я думаю, що наші глядачі почули слово. і Зараз а, в Вікіпедію почали заходити і шукати там це слово. Ну, пластичне, це, певно, ми пошукаємо аналогію пластилин, правда? Всі бачили пластилін, той чи інший. І ось дійсно, якщо ми побачимо. Наші нейрони, наші клітини мозку під скануючим електронним мікроскопом, то вони будуть виглядати як виліплені з пластиліну. І, і ці контакти між нейронами, що мають назву синапси, вони постійно змінюються динамічно, нібито хтось ззовні їх майструє, їх приладнує один до одного, та, змінюючи дійсно їхню форму. І саме за рахунок цього ми запам'ятовуємо щось краще, щось гірше, щось надовго, щось завжди, щось забуваємо моментально. Забувати це, до речі, дуже важлива властивість пам'яті, про яку Одразу? ми, як правило, забуваємо. Ми, і ми просто зварювали. Ми б знищили, спалили свою нервову систему. А чому це важливо? Якщо б не забували. А, ну, ми перевантажилися б. Звичайно. Звичайно, неможливо все пам'ятати, тобто воно десь переміщується і дуже значна кількість інформації витирається. Саме за рахунок того, що на якийсь моментик, якийсь шипік, ці от вирости такі на відростках нейронів, називаються шипким, спайнс. Оцей спайнс він виріс такий грибочок, а потім опа, і закрився, і зник. І ми забули. Ну і це відбувається в мільярдах нервових клітин, і в результаті ви заповітовуєте дуже складні речі, да? послідовність, там, цілі поеми, симфонічні твори і таке інше. Тобто, наша пам'ять дійсно могутня, а за нею дійсно нейропластичність. Слухайте, ну от ви про це сказали, а от я знаю таке прислів'я. Ну, це не зовсім прислів'я, напевно. А кажуть, просто що от забув, значить що, старий. Це знову ж таки з перевантаженням пов'язано чи як? Що до нас е, буває? Я гадаю, передусім з мотивацією. Є така забута третя частина мозку, як конацію. Конація це якраз мотивація, інтенція, воля, бажання щось. І коли це бажання пізнавати нове, сприймати нову інформацію, вчити мови, мандрувати ще щось та знищується, то погіршується і дві. І інші властивості мозку, такі як когніціо і емоцію. тобто, умовно кажучи, мозок нам каже, нащо тобі треба запам'ятовувати, ну, Тобі звичай. вже 100 років забудь. Да, так, ти, ти вже все знаєш, і це, це дуже от така небезпечна властивість мозку, досвідченої, скажімо, людини, да? в літах, вже з положенням, що він вже все знає, він же все розуміє і все вам зараз пояснить. І от коли ця впевненість з'являється. Це дуже чітка ознака старіння мозку. Це втрата пластичності. Вже нового там нічого не з'явиться, а старе вже нікому не потрібне. Слухайте, а це можна сказати, що фактично є одною з відмінностей головних людини від тварини, адже наскільки ні, я розумію, ні, ні, тварини ні. швидше забувають. Ні, Ні, ні. ні. Вони все, все, все в них так само запам'ятовується, Та ж сама пластичність. Це все відкрито якраз на нейронах не людини, на нейронах мишей, щурів і інших істот, і, і навіть значно більш простих. Тобто це універсальне явище нейропластичності. Так, то воно постійно функціонує. Ми просто відрізняємося найбільшою величезною кількістю нейронів. Це тому, що у нас мозок більший чи чому? Е, ну, в цю, в то, ну, ми, якщо ми зважимо мозок кита чи слона і людини, то звісно ми програємо. Вага мозку не визначає його функціональність. Тобто в нашому мозку більше нейронів на одиницю маси, на, на кубічні певні сантиметри. Ось і тут ми, рекордсмени, колосальна кількість нейронів і просто незліченна кількість контактів. Тобто, так, приблизно 100 мільярдів клітин, і кожна з цих клітин може утворити до 200 тисяч контактів з іншими. Одна клітина 200 тисяч контактів. 200 тисяч контактів. Тепер 100 мільярдів. І вводимо в ступінь 200 тисяч. Ми отримаємо неймовірне мереживо більш складної це системи. Це цифра, яка не поміститься надзвичайно калькуляторі. Ні, ні. Це це Google. так. Найбільша цифра, яка важлива. Ну важ е, раніше з того, що я чув про нейропластичність, взагалі про пам'ять нашу е, звичайну людську, так що ну от поки дитина так, вона пластична. Оці е, е, щось можна запам'ятати, щось можна вивчити швидше. А от коли цей активний процес припиняється, не знаю, там коли там до школи йдемо, е, починаємо не знаю, там щось забувати, домашнє завдання зробити, чи е, е, десь пізніше. Ну, забувати, ми повинні. Не потрібна інформація, якщо вам хтось сказав код від домофону, ви туди один раз заходите і більше не заходите. Нащо вам пам'ятати код від домофону? Ну, наприклад, чи телефон, там, ну, щось, да, пароль там при вході на якийсь сайт, чи що ще. Тобто ми запам'ятовуємо важливі речі, а не важливі, до яких не додана якась оця інтенція. Якщо це там телефон вашої чарівної пані. Ну, то, звісно, він запам'ятовується і ще як, назавжди, потім витерти навіть не можеш з пам'яті. Ви знаєте, я вам чесно скажу, я, ті, я і свій то телефон не завжди можу зразу згадати. А, так, а якщо говорити не про забуття, а навпаки, про розвиток. Так? От а розвиток якого... не припиняє. А, але ж, ну, в якомусь світі він він трошки активніший, ніж більш пізньому, як в... ми вже виявили. Безумовно, нейрогенез. До формування якого зв'язків це давно встановлено, тобто до 7-8 років. так? Да? Це найбільш активний процес, починаючи з ембріонального розвитку, і дуже активний процес нарощування, запам'ятовування цього. Всі ці зв'язки формуються от протягом перших сімох років життя людини. Це найбільш інтенсивний процес. Він не припиняється, він йде далі, весь час, але все одно це залежить. Так само, як і в перші роки, це залежить від оточення. Ви знаєте, там всі знають приклади Мауглі, тобто, якщо ми втрачаємо перший. Етап соціалізації, якщо організм формується поза оточення людей, то це незворотні зміни в мозку. Відновити це неможливо. Він ніколи не стане людиною. Ще от про таку людську, знову ж таки, не прислів, я скоріше вислів. Ну, от... Пам'ятаю, коли ще в школі вчився, в старших класах говорило, що треба щоб щось запам'ятати, прочитати, там, книжку під подушку. Коли ми спимо, що у нас відбувається? Ну, Скоріше забуття, скоріше забування, звичайно, очищується пам'ять. Тобто ми все, що завгодно забудемо, якщо не буде мотивації, якщо не буде бажання, якщо не буде емоції, якщо не буде якогось ну, фактору, який дійсно. Каже вам, що це важлива інформація, що вона вам потрібна, що вона вам подобається, що вона класна, що вона, от, от це все ми втратили в українській школі. Ми втратили О. в українських університетах. Тут велика проблема. Тобто ці дві інституції формують відразу до нового. Відразу до знань, як таких, і людина закінчує університет і більше не читає жодної книжки за спеціальності протягом всього і решти професійного життя. А де там помилка? Чому так відбувається? Це дуже важливо насправді. Там такі зібралися люди. Ну, ми ж не можемо всіх викладачів набрати. Це буде щось на те. Вони так думав. само демотивовані і вони демотивують. Я оцінюю якби українські виші за е, меншим злом. Тобто, якщо вони не, не про знання, я вже навіть не не мрію. Я от мрію, от якщо вони не вбили все бажання знати і любити науку, нове і таке інше, оце класний виш. Вони не не знищили повністю людину. Так, ну якщо в університету, ну, на вашу думку, від університетів нам немає чого багато чекати, вас кажучи, як самому розвивати нашу пам'ять, наш інтелект, нашу не... нейропластичність? Е, ну знов таки знаходити бажання це робити, зрозуміти, що це ну, дуже цікаво, щось і почати цим займатися, шукати інформацію, тобто освітніх ресурсів в інтернеті. І в україномовному інтернеті повно Це можна знайти і далі організувати свій робочий день, графік, і постійно щось новеньке, щось цікавеньке від українських вчених в тих чи інших галузях. От ми зараз організували саме для цього народні читання. Вони проходять на бульварнику Дрявські, 20, там що два тижні, і в різних галузях люди... Професіонали, експерти не обов'язково медики діляться інформацією просто так з людьми, хто прийде, хто приєднається, таке інше. І такого дуже багато на заході. Тобто з пенсійним віком не закінчується ніяке навчання. Людей приймають в університети, вони вчаться, вони знову і здобувають ту спеціальність, про яку вони можливо мріяли в дитинстві. Але суспільство, батьки, ще якісь обставини примусили займатися зовсім хоча вивчати анатомію, а був сантехніком все життя, наприклад, так сантехніки теж бувають прекрасні. Це чудово. Я сперечатись навіть да. не буду з тим. Ні, да. я кажу про тобто, те, що хотів бути сантехніком, а став академіком. Так, І це теж біда. Так, так, так. Я ж кажу про те, що якщо літні люди дійсно вони йдуть навчатися в університет, значить щось вони в своєму житті робили не те, що хотіли, правильно? Саме так. саме так. І от тут саме от, пошук сродної праці, тут ми звертаємося до Григорія Сковороди, надзвичайно важлива річ. Сродна праця буде вас мотивувати, знати її, розуміти ще глибше, ще більше, нескінченно. Постійний професійний розвиток гарантований тоді, коли вам дійсно подобається ця робота. Якщо вона сродна, що якщо ви знайшли себе, Якщо ви там просто отримуєте гроші, ні, ви не будете рано чи пізно. Вам буде неприємно цим займатися. Вона буде вас відштовхувати. Ви будете ходити тільки для того, щоб отримати кошти на закупівлю наркотиків, щоб вгамувати свій душевний біль. Під наркотиками ви маєте на увазі, а, я не знаю, там, Їжу, не, не просто ж наркотики. Так? Я так і розумів. І інші різні розваги. А, от, друзі, почули, власне кажучи, пана Віктора, і він вам говорить, що змінити своє життя, змінити свою професію ніколи не пізно. так? З Сантехніка на не знаю, викладача, анатомії, можливо, на патолога анатома, якщо вам захочеться. так? А, Є такий цікавий експеримент, от під замком називається у Франції, і п'ятнадцяте людей згодилися на експерименти, добровільно проживуть разом у печері аж 40 днів. Все, аби вивчити функції мозку і здатність людини адаптуватися до умов середовища, в яких умовах житимуть. Давайте подивимося просто зараз. До нас цього не робив ніхто 15 людей у закритому просторі. Ми збиратимемо наукові дані про функціонування мозку і будемо випробовувати усе на собі. Бо ми ті, хто ніколи не міняв свободу на замкнутий простір. Найбільше нас лякають дві речі: умови ми будемо відрізані від соціуму. Не будемо бачити сонце 40 днів. Будемо жити у непристосованому просторі, але це дасть нам адаптацію. І друге, ми не зможемо відпочити від людей, з якими житимемо, але ми маємо навчитися жити разом. Без телефонів і годинників, без природного освітлення і зі сталою температурою у 12 градусів за Цельсієм у Франції 15 добровольців заради експерименту рушили жити на 40 днів до печери. На меті вивчити здатність людини адаптуватися до втрати просторово-часових орієнтирів це буде найважливіше місце нашої місії, і так, ми будемо заблоковані тут протягом усього часу. У печері організатори облаштували три окремі кімнати для сну проживання і для досліджень. Завезли чотири тони обладнання. Однак виробляти електрику учасники мають самі за допомогою водного велосипеда. Воду братимуть з глибини 45 метрів. Жити з 14 людьми у закритому просторі нелегко. Важко дібрати слова. Я думаю, це буде справжнім випробуванням, але ми навчимося адаптуватися. Якщо ми раптом опинимося у незвіданій місцині, то навчимося шукати виходи з будь-якої ситуації. І це захоплює на перший погляд. Здається, що учасник експерименту кинуті на призволяще. та це не так. Усі вони мають датчики, аби вчені спостерігали за ними з поверхні. За планом випробування завершиться наприкінці квітня. Організатори витратили на нього 1 мільйон 200 тисяч євро. Юлія Гунько для апостроф тіві. Тож, друзі, 40 днів без сонця і без можливості вийти випити чашечку кави з людьми, які не постійно проживають поруч з вами. А отут бачимо, 15 людей згодилося на те, що буде бути 40 днів разом. Слухайте, а такий експеримент він що в нашому мозку може допомогти вивчити? Важко дуже сказати. Я б хотів почитати наукове обґрунтування, Виділення на цей експеримент одного мільйону двіхсот тисяч доларів. Е, хто може, то оренда печери, не знаю, <зас> можливо у кажанів. Можливо, але хтось виділив ці гроші, і от його мотиви мали б бути обґрунтовані науково. Нічого нового ми не отримаємо. Мені зрозуміло одразу, що будуть патологічні зміни, звичайно, в свідомості в психічній сфері цих людей. Тобто вони вийдуть іншими. Завжди, на певний час, потім повернуться до реального життя, а в когось за певною схильністю будуть необоротні процеси. Це легко передбачити, тому що ми, вочевидь, порушуємо еволюційний закон. Тобто, в таких умовах примати не жили ніколи. Ми створюємо ось такі особливі умови. Ці особливі умови, як правило, закінчуються патологією. Тобто, порушення, краще працювати мозок не буде. Тобто існує потенційна ймовірність. Ви заговорили про праматів, так існує ймовірність, що вони там не знаю, там розколються на клани якісь всередині цієї групи з 15 людей. Можливо, почнуть ненавидіти там один одного чи навпаки. Не Можливо, знає. так, все, все буде прояви порушень психічної сфери. Різноманітні, в когось таке, в когось почнеться депресія, хтось буде плакати, хтось буде сміятися, хтось сходити з розуму, як називається, хтось. Балакати хто в когось проявиться агресія. Це все, це все має ту ж саму природу. Ми попадаємо в неприродні умови, Слухайте. і так завжди. Слухайте, ну а є якісь інші способи перевірити а, функції власного мозку? Так вони і перевіряються, і досліджуються. Ну, крім так, якщо Звичайно, ви говорите, що будуть патології різноманітними. Найкраще, що я знаю на сьогодні, що використовується, це нейровізуалізація. Так, що або це нюроімейджінг. Ми що можемо це? у жот здорової, не, не під час сну, без наркозу людини. Побачити кожну структуру його мозку. Це як? Я, я не розумію поки що. як? Активність нейронів, активність клітин нервової системи, проскануючи мозок просто повністю. От є... Це як енцефалограма, чи, чи що? Це, це функціональний МРТ. Функціональний МРТ відрізняється від звичайного МРТ тим, що вводиться певна речовина, яка більше і менше активно метаболізується. куди в мозок води вводиться? вводиться внутрішньовенно. Воно потрапляє в мозок, і ми знімаємо саме мозок під час мислення, під час запам'ятовування, під час спостереження за коханою чи коханим, за своїми дітьми, під час вирішення тих чи інших задач. Тобто тут колосальні можливості для вивчення мозку зараз є в руках. Науковців. Це дійсно цікаво, важливо. Тобто ми знаходимо тоді матеріальний субстрат щастя. Можна побачити це. Тобто це щастя ті зони. матеріальне. Так, звичайно, це активність певних нейронів, певних груп нейронів мозку. І кількість розмір цих груп відрізняється у різних людей, в залежності від того, хтось. Без причини, як здається, оточуючим щасливим, а інші нещасні, маючи всі підстави бути щасливими, тобто можна вивчити депресію, наприклад, звичайно, і вивчається і депресія, і інші психічні захворювання це, от якраз, на те, що можна на що виділяються мільйони і мільйони доларів, щоб краще дізнатися, які структури мозку залучені в патологічний процес, який виник без печери. І виник тому, що так сталося. Так, от питання депресії, воно зараз, ну я думаю, що дуже Обалючі, актуально. Так, Багато так, хто так. на це страждає. А от по дослідженням, які ви знаєте, так є вже якийсь, якщо не рецепт, а хоча б варіант виходу з депресії, так, ну не таблетками, не класичний, так би мовити. А я вже його сказав: це е, сродна праця. Ну, нас, нас суспільство примушує виконувати роботу за гроші. Тобто Примушую я мушую працювати. Працювати це неприродно. Боже, що я сказав, діти почують. Це жахливі будуть соціальні працювати неприродно. Ви знаєте, я думаю, що дійсно, якщо зараз почують. А наприклад, діти, які готуються до вступу, не знаю, до вишу якогось чи до, до іншого навчального закладу, uh -huh. будь-якого так, вони прийдуть батькам, скажуть, нам от пан Віктор сказав, що а, працювати це неприродне. Я буду весь день сидіти вдома. А що що робити? Неможливо ж не працювати в соціумі, а знайти свою справу і віддатися їй повністю, це дуже природно. Це чудово. І ти не помічаєш, ти не змучуєшся. Ти можеш робити це зранку до ночі, і знов, і знов, і знов вона тебе не засмучує. Вона постійно тебе мотивує. Вона постійно тобі віддячує. І оточуючі люди також задоволені. Вони з задоволенням співпрацюють з такою людиною, бо вона щаслива. бо... Бо вона не працює. Я сподіваюся, що ви задоволення з нею працюєте. Бо я от можу в ефірі стали людьми Зараз ви а що? говорите, ну може, не, не знаю там не цілодобово спати іноді треба, так угу. теж. Але дійсно я свою роботу з задоволенням виконую. Але це до речі, про спати. Оце дуже важливо. Тобто дати відпочинок своїй нервовій системі, да? гарний сон, а гарний сон неможливий. От без отримання цих циркадіадних ритмів, можливо, це дослідження. Саме з цим пов'язано з Нобелівською премією, яку дали саме за відкриття от внутрішнього нашого годинника, який знає, яка який зараз час доби. Наші клітини, навіть внутрішні, слухати працюють а є, в залежності а... того, де зараз знаходиться сонце? А є ж частини світу? Ну, наприклад, на полюсах, так де у нас сонце дуже надовго заходить, так і з'являється не скоро, скажімо так. Mm -hmm. А як же там люди виживають? Будуть порушення циркадіадних ритмів, тобто що всі, хто десь біля полюсів мешкає, так в них порушення ці ада. Т так, спочатку, коли ми туди переміщуємося, переміщуємося, то, звісно, що порушення відбуваються. Складні, але там відомі методи адаптації, тренування, такі таке інше. Але деяких потрібно вивозити звідти. Люди, звісно, які там живуть постійно, вони пристосувалися, але навряд чи вони живуть здоровим життям. Тобто порушення обов'язково будуть, коли ми виходимо за якісь межі. Нашої природної еволюційної, як би детермінанти. Так, ну от люди, які в печері 40 днів пробудуть, так, вони вийдуть всі, от на вашу думку, з порушеннями якимись. Чи комусь, от ви ж сказали, що одні люди нормально пристосовуються там, от на полюсах жити, інші одразу будуть проблеми. От ті люди, які з, будуть в печері, вони всі вийдуть з порушенням, чи будуть унікуми? Всі от, вийдуть з порушеннями, мій прогноз. Просто в деякі будуть більш виражені, у деяких людей, в деяких менш виражені, але порушення будуть у всіх. Е, як же тоді жити з травмами такими? Мозку? Я не знаю. Ну не треба замикати себе в печені. Ну вони вже зайшли туди. Ну вони зайшли Що ж ми вже зробимо? Ми нічого не зробимо. Чекаємо на результат, але він очевидний. Людині потрібна свобода, потрібний вільний простір, потрібне денне світло. Це дуже важливо. Наші спеціальні клітиночки в очах, які не дають нам зображення, але постійно детектують рівень сонячного опромінення. Ось, тобто, постійно має це світло для нас надзвичайно важлива річ. Фізична активність ну там вони добувати будуть воду. Ось ну, певна міра, але наскільки вона гармонійною буде, ця фізична активність. Тобто маса факторів тут е, порушиться, і очікувати від цього чогось позитивного, ну, точно не варто. А ви ще сказали про вплив в соціуму, Слухайте, ну а якби вони там по одному в чергу заходили. Не знаю, давайте печеру переберемо взагалі, якби їх просто от залишили десь на 40 днів на якомусь. Безлюдному острові безлюдній місцині, і вони б займалися тим, що хотіли. і ми там скинули їжу, не знаю, там скинули одяг. Mm. Ну що там і потрібно, не знаю. А, вони б жили щасливо чи з порушеннями теж би через 40 днів вийшли. По одному, так по одному, так от без соціу. На... Ніхто не змушує працювати одна людина, одна печера. Та... Печера, острів, не знаю, там поле Ні, острів буде прекрасно. Тобто, якщо це сформована особистість, яка потрапляє в умови ізоляції, але за природних всіх умов. так? Нічого не втратить, все в неї буде прекрасно. Вона буде жити спогадами, вона буде все одно мислити. Вона нової інформації, звичайно, буде обмаляли, все одно навколо буде природа, і вона надасть масу інформації. Ну там історії про Робінзона, Робінзонів Крузо. Напевно, всі читали. І нічого страшного з цими людьми абсолютно відбувається. Ну, часто відбувається. я чув про такі випадки, що люди їхали з глузду, фактично, хто залишався на таких островах самотніми. Можливо, можливо, випадки. Але от з печер, з закритого простору, навряд чи комусь доведеться довго там витримати. Це надзвичайно. Напевно, краще бути одному. Мені так, якщо обирати, то я б обрав окрему печеру, там би мені ніхто б не заважав ну, своїм божевіллям. В мене було б. Моє окреме, і воно б не підсилювалося б зовнішніми факторами. Займалися б страдною працею. От зараз дуже багато говорять про акселерацію, що, от, ну, нібито я не знаю, я не вивчав це питання детально, але нібито от діти з кожним поколінням стають все, все, все розумнішими. Так, це правда чи ні? Ні. ні? ні. Акселерація тільки в фізичному плані, ми все краще і краще в цілому харчуємося. І акселерація фізична. Тобто вони більші виростають довші, скоріше виростають, скоріше там місячні з'являються дівчат, і такого плану. О, це акселерація нічого в цьому А по, як це, же, наприклад, там немає. діти поліглоти, наприклад, які там вони були завжди, знають. завжди були і, і будуть, і вони є. Їхня кількість ну, вона пропорційна кількості людей на планеті і кількості ну, якби шкіл. Кількості можливості зробити Вундеркінда. Тобто, чим більше музичних шкіл да, на якійсь території, тим більше ймовірність появи нового Моцарта, нового геніальної людини, музиканта і таке інше. Якщо ну, розумієте, там в Центральноафриканській республіці поява Моцарту дорівнює нулю. Там, ну так там ніхто не навчить його музиці. Ну зважаючи на те, що там ще і громадянська війна час від часу відбувається. Ну, і, ну так і там, там є чим займатися. Я чим, чув, що навіть до речі, ще. центральна Африканській республіці до тепер канібалізм практикується в деяких місцях. Так, там це певний рівень цивілізації на певній території. А цієї цивілізації встає все ж таки більше і більше на людей. Воно збільшує кількість вундеркіндів, людей, які проявляють унікальні властивості, в тому числі. Мозку. Ну а Ми... тобто, умовно кажучи, поліглоти вони це така особливість мозку, яка була завжди. Це не те, що Завжди, Так, ні, тут я б нічого не побачив такого особливого. Я б сказав, що проблеми виникають самостійністю самостійності мислення. От наша прекрасна можливість досягти отримати знання з інтернету, погуглити. Гугл да, знає все чи майже все. В стару інформацію так точно, якщо ви вмієте шукати, то ви знайдете цю інформацію, витягнете. Діти навчаються шукати і перестають думати. Ну, думати це напряжно. Це одне замінюється іншим, іншим за непотрібність. А ти одразу просто шукаєш відповідь в інтернеті і знаєш, ну, даєш правильну відповідь. Тому от здатність до мислення, я гадаю, деградує. Вона зменшується в цілому раніше. Більша кількість людей, ну де їм було взяти, де їм було там додуматися, як там зробити щось на городі, як підрізати дерева. І Він собі там думав, як підрізати ці дерева. Пробував, не виходило. Пропадало там врожай, ще наступний раз, і додумався, як це зробити. Зараз це так: як підрізати дерева і отримуєш детальні інформації, з купи сайтів, обираєш собі просто найбільш авторитетне джерело. Ну або не хотів похати поле конем, так і винайшов ну, ви свою промислову революцію. І так таке інше. Да, тобто раніше було більше можливості, так само потрібне потреби самостійно до чогось додуматися. Але все одно певна кількість людей до цього, ну якби примушуються. Самими себе, якщо вони обирають якусь творчу спеціальність, ну що з того, що ти знаєш, як малював там, Леонардо да Вінчі чи Рубенс, чи ще щось? Тобі зараз треба створювати нове. <с. Перемальовувати не треба. І тут ти починаєш думати, вмикати інтелект в тебе. Формувати. Нашу нейропластичність, правильно? Звичайно. звичайно. Слухайте, А є вона якийсь поганий бік в нейропластичності? Ні. Це біологічна фізіологічна властивість нашого мозку. Яка дозволяє йому функціонувати я до того, що ви Порушення сказали… Порушення нейропластичності, mm -hmm. оце якраз патологія. Ви сказали, що е, зараз там діти вчаться шукати так і перестають думати, так а це можна сказати, що от ми дійшли до якогось етапу, так коли наша нейропластичність вона пішла в якийсь не той бік, чи ні? Ні, ні, все, все одно завантажується певна кількість інформації. Тобто, наш от це один з таких поширених міфів, що наш мозок там працює на 10% чи на 5% чи на 1%. Там ще щось таке. Ні, він завжди працює на 100%. Він завжди завантажений інформацією. Просто далеко не факт, що ця інформація потрібна іншим людям. Людина з розумової відсталості теж дуже багато всього пам'ятає, але це всяка маячня, яка нікому нікого не цікавить. Його питають, а 6 на 6 скільки буде. Він не дає відповіді, і ми думаємо, що в нього пустий мозок. Ні. Він переповнений різними емоціями. Хто що сказав, хто куди там написав, хто куди пішов, як на мене там подивився, що йому відповів все одно мозок заповнений просто не тим, чим би нам хотілося. Цивілізованим людям професійно. Тобто в іншому соціумі потенційно е він така людина могла б жити. І Це, це, да, це заповнення ніхто б не говорив, що що з ним щось не так. Е -е, так, звичайно, а що з ним. Він нормально реагує адекватно. Ну, питаєш його, хто ти, він відповість. Тобто, д -д дуже на це, це, до речі, теж така пастка цивілізації, що в нас з'являється. Стандарт якийсь, правильно? Не зовсім з'являється попит на дуже просту роботу. І ці люди за цивілізованих умов, за такого рівномірного розподілу соціальних благ, отримують достатню зарплатню. І заспокоюється на цьому етапі. Йому нічого більше не треба. Він просто там, ну, стоїть на варті, наприклад. Це треба багато розуму. Просто стоїш і дивишся, щоб ніхто не вийшов там, от за цей паркан. Все. І ну, так, кожному своя робота це подобається життя. Навряд чи це може подобатися. Наврядчі, це якраз елемент деградації і нерозвинені суспільства якраз штовхають людину. Тобто він, якщо працює таким вартовим чи якимось ще, то він отримує мало, йому погано жити, йому не вистачає там на родину, на дружину і таке інше. Він хоче щось викрутити, хоче змінити якось, розвинено оволодіти якимось іншим. А цивілізація так рівненько всіх годує, щоб ніхто не протестував, все чудово. От стоїш, розливаєш бензин, і вже ти пристосований, вже корисний член суспільства. Ну, навіть якщо він стоїть на варті, напевно, він же може якось е, тренувати мозок. Ну, ну, не але для цього потрібний внутрішній поштовх. Соціум його вже використав за призначенням. От тут стій все життя. Будеш нагодований, в тебе все нормально буде. Там, звісно, там мерседесів не очікуй, але нормально тобі життя ми забезпечимо. От ці виконуй, не кради, там не бий, не вбивай, нікого. Ну, це вже непогано. Ні, правда, правда, для соціуму, для в цілому, але якщо подивитися так зсередині цієї людини, ми просто використовуємо як його як біоробота. Використовуємо не так, як людину дійсно. І оце теж дуже важливо, тому що на цю спокусу, звісно, що молоді люди йдуть, вони розуміють, о, прекрасно, чудово, простенька робота, я її вже роблю, і мені вже дають гроші. Супер, нащо мені там вчитися, щось читати, на якісь курси ходити. Та мені вже дали класну зарплатню. І це блок. Це, власне, все, кінець нейропластичності. Людина вже буде виконувати ті ж самі одноманітні, дуже потрібні суспільству маніпуляції. Ну, я сподіваюся, що вас зараз почули, так, і люди, навіть в яких проста робота, так, хоча все відносно насправді так. А, ну, будуть розвиватися, якщо я дійсно вважаю, що їм це потрібно. Так, от знаєте, а от е, які методи є тренування мозку? Давайте на цьому зупинимося. От як людям зробити крок вперед? Е, наситити оці три основні частини мозку. Повторюся: це когніціо, емоціо і канаціо. Тут не можна порушити гармонію. Тобто нам потрібна і інформація дійсно інтелектуальна, логічна, це ми насичуємо когніцію. Нам потрібні емоції, нам потрібні яскраві враження, якісь пригоди, щось таке емоційне разом з цією інформацією. І нам потрібно не втратити бажання оце все робити, отримати постійно ще більше. І мотиваційну сферу ми також маємо постійно підгодовувати. Тобто, хтось має сказати: ух, ти молодець, гарно ти як запам'ятав, як ти вивчив, то ти такий віршик написав. Ну, в школі так же ж кажуть, ну час до часу. Е, часу. Ой, не знаю. Ну, від вчителя залежить. Ну, так, повинні по все залежить від вчителя. Все взагалі взаємодії залежить від взаємодії між людьми. Тобто наше оточення формує нас. В яке ми оточення потрапили, от такими ми і станемо. От, до речі, знаєте, про школу ще згадав. Ну, я думаю, такого зараз вже менше, але Шульга та правша. ну, от Я пам'ятаю, що угу. раніше раніше от перевчали дуже часто людей, які користувалися лівою рукою, скажімо так, як основною, так писати, угу. наприклад, там, їсти правою рукою. А, до речі, от працює мозок в шургі та в правші однаково? По-різному. У різному є певні особливості і переваги, ну і певна схильність до захворювань. Тобто це достатньо детально вивчалося, і певні види інтелектуальної діяльності краще роблять ці ем, ліворукі. Так, Наприклад, такі творча робота, вивчення мов, якщо не помиляюся, ще якісь такі види от, діяльності. О, а захворювання ви говорили? А схильність до шизофренії більше, наприклад, не буду пригадувати ще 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 й до якоїсь патології, О, тобто є певний ризик. Ну, він тебе. Тобто невеличкі, але все ж таки частіше зустрічаються у таких. Якщо людей. дітей, наприклад, перевчають, то що це змінює якісь схильності? Чи все залишається Ну головою? не перевчають зараз? Ну, раніше тобто раніше все... перевчали. Я пам'ятаю, що такої На, напевно, це, ну, це негативна ситуація. Тобто, це формується під час ембріонального розвитку, тобто, це певні патерни, да це набори певної активності груп нейронів, які... Зробили перевагу на ту чи іншу руку і ногу. І а ноги це теж то стосується? Звичайно, так. Ну, футболісти, от хтось б'є ну є амбі амб, амб, амбідекстери, які б'ють. Ну зараз знаєте, як говорять, якщо футболіст а, вважає себе топовим, якийсь, він має обидвома ногами грати однаково. Ну так, але Ярмоленка б'є з лівої ноги. Набагато бачу, краще, він ніж по... з правою. Я бачу, як він подавав Вестхемі саме правою ногою. Звичайно, ну, але ліва вона просто фантастична. Окей, okay, погоджуюсь з вами. Так, давайте трошки ще про пам'ять поговоримо про випадковість, після якої наречена забула ім'я свого чоловіка та власну сім'ю. Що сталося та як подружжя будувала власне життя з нуля в матеріалі наших журналістів просто зараз? На білій сукні він у синьому костюмі, дивляться один на одного закоханими очима. Це кадри весільної церемонії Лаури та Брейдена, коли молода пара відзначала весілля, і гадки не мали, що на них чекає попереду. За дев'ять місяців після церемонії Лаурі на голову впав стовп. Спочатку шум, потім удар а далі порожнеча. Від отриманих травм жінка втратила пам'ять. Я прокидаюся у ліжку, та гадки немає, хто лежить зі мною поруч. Вона не розуміє, хто я. Вона мене не впізнає і навіть боїться, коли я кажу їй гарного тобі дня! Я тебе кохаю. Два роки Лаура намагалась згадати близьких, вивчила всю свою біографію наново. Однак, рідним Брейден для своєї дружини так і не став. Я зрозуміла, що зустріла цього чоловіка і закохалася, але зовсім не пам'ятаю власного весілля. Після тривалих роздумів Лаура вирішила більше так жити не може. Я підійшла до Брейдена і сказала, як я можу бути тобі дружиною, коли навіть не пам'ятаю свого весілля. Але я хочу його пам'ятати, я хочу знати тебе. Тому я запросила його на побачення. Ми грали у гольф, а згодом навіть фліртували. На першому побаченні стосунки розвивались, наче в скороченій кіноверсії. Вже наприкінці гри у гольф Брейден зробив Лаурі пропозицію і та погодилась. Чим більше ви працюєте над стосунками, тим глибшим стає кохання. Анастасія Левченко для Апостроф Тіві. Ну, історія, як на мене, просто шокуюча, пане Вікторе, що скажете? Так, шокуюча, вона пов'язана, скоріше за все, з такою зоною мозку, як гіппокамп. Цей гіппокамп це дуже важливий такий комутатор між швидкою пам'яттю і довготривалою пам'яттю. Тобто все, що туди заходить, на певний час обробляється. Але якщо вона не потрібна інформація, то вона якби нагору в, в кору. Власного головного мозку не передається і не запам'ятовується. Ураження гіпокампу, ураження зв'язків гіпокампу. Це морський кінь, до речі, якщо перекласти, оцей морський кінь надзвичайно важлива структура головного мозку для запам'ятовування. І ми його вивчаємо в інституті фізіології імені Богомольця, Культура гіпокампальних неродів, зрізи гіпокампу, це стандартний нейрофізіологічний. Об'єкт для вивчення різних процесів головного мозку, в тому числі нейродегенеративних. Тобто, які от... Слухайте, ну може ця і жінка травма. відновити колись свою пам'ять після такої історії? Може, а може і ні. А я... Важко сказати. розумієте, це, це такі... який відсоток давайте так? Це, ні, це такі поодинокі випадки, як правило, не дають можливості зробити. Висновок загальний, нам потрібна група, нам потрібна популяція. І тоді ми можемо спорахувати відсоток. Ну, оскільки ми не можемо та, такі... стовпом по голові групу людей бити, все ж таки якось же потрібно це виявити. Ну це випадок. Просто випадок. Згадає, запам'ятаємо, що так повертається пам'ять в такі-то строки, або а що... не повертається пам'ять. Ну і знов-таки розумієте, з, наскільки об'єктивною ця буде інформація. От з якого дива я маю вірити зараз в цей сюжет? Може, вона вирішила. Бреше, може, так? Ну, як? Можливо, на... люди брешуть. Я, да, я люди брешуть, їм так по приколу, їм хочеться, щоб зняли про них сюжет. І вони вирішили вигадати таку історію, що вона, ну, травма, звісно, що була, але от далі ну, чому б ні? Як ми переконаємося, якщо це дійсно точно так чи ні? Тобто все, це, все, це все можливо вивчати в експериментах на тварини. От тварини ну, намагаються брехати, але вчені ставлять так експеримент, що збрехати вже ну, ніяк не вийде, і відповідні тести є, тобто запам'ятали щось, щурик, потім зробили щось з її мозком, з певною структурою цього головного мозку. І бачиш, вона не забула. Вона дійсно не знаходить їжу там по лабіринту, наприклад. Вона дійсно не знає, що треба натиснути на певний там важель, щоб отримати їжу в іншому кінці клітки. От е жінка з цього сюжету говорила, що вона забула свого чоловіка. А що от потенційно ще так може забути? Там не знаю, см смаки, які подобаються в їжі, не знаю. там. А Раніше любила гори, а тепер, тепер не любить, наприклад. Ну не знаю там. Що ще можна забути? Та будь-що можна забути. От, от Бу, не, ну, не, не тільки кохану людину. Ну, звичайно, ну, ну я знов таки я брав би під, під знак питання. цей беремо факт. так, але от Щур хотілося б ще може шапити. в експерименті забути будь-що. Оце я в це вірю. Дійсно, порушення пам'яті можливі. Ось і тварини забувають. Значить, і люди також забувають, бо ми такі самі тварини, і в нас так само працює. Нейропластичність, пам'ять і забування це всі ті ж самі процеси. Це тільки після фізичної травми може таке бути чи стрес, от, ні, звичайний. Ні, ну, ну, класична ознака, всі знають. Ознака хвороби Альцгаймера. Не всі знають, я вас запевняю. Ну, <клес> це найбільш таке загрозливо, от саме нейродегенеративне захворювання, коли дійсно гине значна частина клітин головного мозку. Починається це знову таки з гіпо. Кампа і помалу, помалу стирається інформація з кори головного мозку. Людина забуває якісь події не дуже важливі, потім забуває ще щось, потім забуває, як завуть власних і... дітей, потім не пізнає, потім вже не знає чогось, вже не може спілкуватися, тобто наступає важка деменція, втрата у цих всіх властивостей, пане Вікторе, ви Знаєте, з вами завжди цікаво. Я от особисто постійно щось нове з вами дізнаюся. Думаю, що наші глядачі також, друзі, не переставайте вчитися, не переставайте прагнути до розвитку. Я це, от... це до речі, профілактика хвороби Альцгеймера? Ну, я думаю, Одразу. що кожен Додатковий вас хто послухав аргумент. сьогодні, має цим займатися постійно, щоб ну, хоча б не забувати своїх близьких друзів. Віктор Досенко був з нами сьогодні. Завідувач відділу загальної та молекулярної патофізіології інституту фізіології імені Богомольця НАН України. Ну і дійсно розбралися з нашою пам'яттю. Я сподіваюся, що сьогодні програма Апостраф Сайенс вам сподобалася. Я, Руслан Вінніченко, до вас повернуся за.